глядять реконструкцію свадьби і танця Ілони Олени Зріні, котра зустрічалася з любовником уже після смерті мужа Раковці. Вона мати Ференца Раковці II. Чаще її представляють як жону, котра вміла любити, наприклад, чужого там мужа, вать романтичної минулої, вать другої несерйозної. А чому за неї нікому повісти в Мукачеві правду? В то время всегда розчитували. Браки були по розчетам. Вона була владелець замка, а текелі був, возглавляв тоді тих, котрі протестували, воювали проти австрійської влади, а тому їй було вигодно мати такого мужа, щоб захищати кордони своєї землі. До цього аж додати, що із 10,5 епізодів, розроблені в Мукачеві, із спальні Ілони Зріні, із спальні, не з двора, не з того, де учаться воїни воювати, школи, де учаться писати, де в них є бібліотека, де в них є відділ документів. Ні. 10 епізодів із спальні Ілони Зріні. То стане ясно, що невже устроїтель цього блуда якийсь моральний дегенерат? В історії Мукачева, Карпатської Руси і всього русинського народу ми маємо такі славні і благодатні історії, в тому числі і за славну жону Ілону Зріні.